Нову станцію очистки фільтрату запустили на Грибовицькому сміттєзвалищі. Працює вона за технологією зворотнього осмосу. Як розповіли у ЛКП «Зелене місто», обладнання для очистки розміщене в двох контейнерах. Кожен із них має очищувати 150 кубометрів фільтрату за добу. Також у підприємстві зазначили, що робота станції має бути повністю автоматизована, тож не потребуватиме постійної присутності персоналу. Контролювати систему можна буде і дистанційно, а виробник і сервісна компанія взагалі мають можливість керувати обладнанням через інтернет. Сам інфільтрат подається на дані установки. Там стоять мембранні фільтри під високим тиском. Очищається, так би мовити, розділяється даний поток. І те, що є чиста складова, то ми відповідно перекачуємо на львівський очисник. Ту частину, так би мовити, яка називається концентратами, яка є найбільш забруднення, то ми подаємо назад в тіво-польово. Фільтрат проходить 4 ступені очистки. Ось він, отут ми бачимо неочищений фільтрат. Він доочищається і подається у мережу стічних споруд.